Слава Ісусу Христу! Слава Ісусу Христу! Слава Ісусу! Я розумію, що вже сутінки вкривають нашу землю, але Бог є між нами, дарує нам радість, життя. Недавно ми у наших церквах звершували свято Богоявлення Господнього, яке має багато різних аспектів. Для нас, християн, важливий є той факт, що Господь Бог об'явився у Святій Трійці. Інша проблема полягає в тому, що ми по-людськи ніколи не можемо цього зрозуміти, як може бути Бог в трьох особах. Ну, хто ще вчив богословію з догматики, може щось пам'ятає, може навіть хтось завалив екзамен, тоді ще більше пам'ятає. Ми віримо в цю незбагненну розумом таємницю божественного буття. Але нас, людей, щось об'єднує в тому контексті, а саме поняття єдності. З однієї сторони, Пресвята Трійця – це є досконала єдність, а ми, люди, покликані на землі цю єдність свідчити, віддзеркалювати. Єдність – це є навіть така одна з фундаментальних людських прикмет. Зрештою, кожна людина є соціальною істотою. Тобто ми потребуємо інших для життя. Ну, навіть якщо би хтось сказав, що він нікого не потребує. Чи це правда? Ні. Добре, а як тоді народився? Відразу є відповідь на питання. Ну, щонайменше потребуємо батьків, щоб на цей світ прийти. Та, ми були народжені як люди, але важливо є також бути людиною. Замало є мати документ, який свідчить про наше народження. Ми були охрещені в ім'я Пресвятої Троїці, але важливо є випромінювати це християнське життя, замало мати свідоцтво про хрещення, яке було нам виписане. Та, плекання єдності – це є виклик і завдання, яке належить до категорії непростих. І ми про це роздумували протягом екуменічного тижня, який сьогодні завершуємо. Ну, подивімося, скільки є людей на світі, яких ми не знаємо. Навіть в нашому місті, в наших містах і селах живе дуже багато людей, ми всіх не знаємо. Ми навіть не знаємо наших рідних всіх. Ну, часом навіть сусіди є нам ближче, як наша родина. Єдність є тоді, коли люди найперше збираються, зустрічаються, допомагають собі, взаємно підтримують, захищають не з обов'язку, а зі щирої потреби, щирим наміром. І тиждень молитви за єдність християн служить для того, щоб люди об'єднувалися в великій Божій родині, яка називається церквою. Правда, сталося дуже велике нещастя, бо люди, покликані до однієї церкви, почали відчужуватися, з'явилися спокуси, амбіції. Замість того, щоб це подолати, християни що зробили? Роз'єдналися, на жаль. Тому маємо сьогодні багато різних церков, а це в жодному випадку не є віддзеркалення Пресвятої Трійці. Звичайно, що нас це дуже болить, навіть може згіршувати, але подивімося на родину чи подружжя, як мікроклітину суспільства і церкви. Двоє людей, до речі, сьогодні недавно я мав таїнство вінчання. Двоє людей перед Богом і свідками обіцяють, навіть присягають собі взаємну вірність до кінця життя. Їх здебільшого до цього ніхто навіть не заставляє, вони це роблять з вільного вибору. А за якийсь час може бути таке, що вони розлучаються. Ну, ми не повинні їх за це осуджувати, бо ніколи не знаємо, що було причиною. Навіть розлучаючись, можуть стати запеклими ворогами. Бо я знаю такі випадки, коли люди розлучилися, і одна з осіб каже, я тої людини навіть в вічності не хочу бути з тою людиною. Ну, це є також певна трагедія. Чому? Бо життя на землі дало якусь тріщину. Що трапилося? Ну, є багато причин, але, напевно, найвагомішими є брак почуття єдності і співвідповідальності.
Це, на жаль, відбулося і в церкві, яка є святою церквою, але грішних людей. Є подружні пари, які є на межі розлучення або живуть в сепарації. Вони ставлять собі питання, як цю ситуацію можна врятувати. Часто в пасторальних розмовах питаю цих людей, ну добре, а чому ви взагалі вирішили одружитися? Чому ви вибрали себе з мільйонів? Що було причиною такого рішення? Тобто піти до коріння зародження цієї родини чи подружжя. Потрібно шукати там щонайменше іскру взаємної любові. Бо це є речі, які цих людей об'єднують. Не треба заглиблюватися в рани, які їх розділили, а йти до фундаменту, який їх свого часу об'єднував. Не так істотно, яким було моє життя вчора, важливіше, яким воно буде сьогодні і завтра. Латинська церква сьогодні звершує пам'ять навернення апостола Павла. Я собі так вчора, готуючись до цього слова, сьогодні роздумував, ну якщо з розбійника став святий, ну то ми маємо досить багато шансів. Йому так залежало потім на єдності цієї церковної спільноти. Присвятив цій життя, цій справі всі свої дні і роки аж до смерті. Про це свідчить його послання. Також і нам так залежить, щоб повернути і зберегти первісну єдність християнства. Ми сягаємо до постаті Ісуса Христа як спільного фундаменту церкви. Не завжди маємо для цього достатньо сили. Ми є виснажені, зокрема, екуменічними дискусіями. Тому молимося, щоб Господь Бог нас просвічував, а також скріпив нашу волю, прагнучи єдності. Тоді ми будемо віддзеркаленням Пресвятої Троїці. Амінь.